Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Малий протичовновий корабель Мурамець знову спалахнув, як передають джерела, як і попереднього разу. Він намагався відпрацювати по БПЛА в Чорному морі, проте БПЛА скерували в рубку та пускові установки, за даними морського вовка. Рубку прошити не вдалося, а от пускові установки постраждали. Корабель своїм ходом повернувся в Новоросійськ. Корабель охороняв брові газові установки в Чорному морі, відомі як Вишки Бойка, на які знову. Нову намагались встановити радіолокаційне обладнання. Росіяни готуються до блокади Чорного моря. Зазначимо, декілька годин тому, після відведення корабельної охорони в порти джерела зафіксували чергову пожежу на вишках. Бойка загорілись дві борові платформи. До вишок знову підігнали два пожежних крани, задіяли пожежну авіацію. Ситуація надзвичайна. Крім того, вони повторно хочуть установити контроль над островом Зміїний. Союзники України мають зброю, застосування якої дозволило б зняти всі загрози в Чорному морі з боку флоту Росії. Чи пізно Україна його отримає? На жаль, кожен день зволікання це нові жертви. Про це заявив експерт з питання національної безпеки Іван Варченко у прямому ефірі телеканалу Freedom. Він наголосив, що Чорне море стало майданчиком, з якого РФ здійснює агресію проти мирних українських міст, супереч нормам та правилам ведення війни. Наші партнери мають фізичні можливості, тобто озброєння, що дозволяє знищити ворожий в цьому випадку російський флот у будь-якій точці. Чорного моря, чи це буде Севастопольська бухта, новоросійська бухта або крайня південна частина Російської території в Чорному морі каже Варченко, нагадуючи, що Росія відкрито погрожує знищенням суден у зерновому коридорі. Гість ефіру впевнений, що рано чи пізно партнери України передадуть зброю, яка дозволить зупинити РФ. Її Чорноморський флот переречений. Шансів на майбутнє у Чорноморського флоту Російської Федерації немає. Цей флот буде потоплений. Я абсолютно впевнений, що зброю буде передано згодом. Флот буде знищено, але зволікання це людське життя. На жаль, життя українців, дітей, старих і звичайно військових. Підкреслив Іван Варченко. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!